Знайдене неглибоко під землею у сумному стані, бо бідон, що мав зберегти архіви для нащадків, виявився дірявим, розповідає Володимир Мармус. Тут так десь сантиметрів 15 показалася ця кришка від цього бідона. І от збили ми її і бачимо повний бідон води. Туди запустив руку. Ну, представте собі, це таке, якби то десь якісь лахи, матерію замочив у воду, і вона так, і так то легенько, то все витягнули в пакети, там забрали. Далі ці документи сушили вдома. Дещо все-таки вдалося прочитати. Виявлено список людей, які загинули за період з 39 по 46 рік. І описується коротка автобіографія кожної з цих людей. Там дуже було описано так, ну, конкретно, в якому відділі, бо там є назви тих кущів. Кущів, там кущ Діброва, кущ Полтава. Там, так, і давалось його прізвище, псевдо, рік народження, професія, яку він там посаду займав, навіть рід зброї, яку він носив. По селах тих, де дається, то в основному там цей Теребовлянський і Гусятинський райони. Так що мається на увазі, що то це може бути окружний провід ОУН чи УПА десь от того регіону. Знайдені політичні брошури, спрямовані на виховання патріотизму українців, актуальні і сьогодні, каже Володимир Мармус. А ще серед знайдених документів виявилися навіть гроші часів Української Народної Республіки. Все старанно, наскільки це взагалі можливо, висушено і потребує ретельного збереження і вивчення. Володимир Мармус не приховує, що передавати знахідку у Державний архів йому трохи шкода. Та фахівці реставрують документи краще. В якійсь мірі шкода, бо я наче просився у директора, каже, а може я ще трошки там попрацюю. Хоч воно, знаєте, вже там вдома надоїло дружині, бо то воно то ці порохи, воно кожен раз щось втрачається, якась частинка від. Я ото в файлики його зложив, воно облітає, воно все так вже, знаєте. Треба його в якомусь стані зберігати. І збережемо, і опрацюємо, кажуть архівісти, бо так і треба вчиняти зі знайденими документами, в якому б стані вони не були, приносити у Державний архів. У нас багато потрапляє таких документів, що в сумному, як ви кажете, стані, але в нас є працівники відділу реставрації, в яких золоті руки, і які прекрасно вміють справлятися, вони їх буквально дійсно повертають з того світу, повертають до життя і роблять все можливе, щоб ми могли користуватися ними і працівники архіву, і дослідники.